І таких фургонів агресорам, схоже, невдовзі знадобиться більше. Українські військовики провели вдалі випробування безпілотного БТР «Фантом-2». Новітній бронетранспортер здатний створити на полі бою ефект установки «Град». Відеотестування у своєму Фейсбук розмістив президент Порошенко. Українська армія стає сильнішою з кожним днем, зазначив верховний головнокомандувач. Під час випробувань бійці також перевірили роботу протитанкових ракетних комплексів «Стугна-П» та «Корсар».